Відомін полонених, небезпека у полях та світлове обладнання для воїнів. П'ятниця, 17 лютого. Це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. Додому повернулись 100 наших воїнів та один цивільний. 94 з них – оборонці Маріуполя, включно з 63 воїнами з Азовсталі. Їх так довго чекали рідні. Серед звільнених бійців – нацгвардійці, прикордонники та військові ЗСУ. Багато з героїв отримали поранення різної тяжкості. Вчора, 16 лютого, в одному із населених пунктів Березнугвацької територіальної громади Бештанського району чоловік виписав худобу, не побачив та наступив на вибухонебезпечний предмет орієнтовно на міну-пелюстку. Постраждалий отримав мінно-вибухову травму та був госпіталізований до лікувального закладу. Варто зазначити, що розмір даної міни складає всього лише 12 см та її забарвлення або сіре, або хакі. Тож і виявити її в полі або на ґрунтовій дорозі вкрай важко. До слова, на деокупованих територіях продовжують працювати зведені загони ДСНС та розміновувати їх. Тут перебуваємо третій тиждень. За час перебування виявлено понад 250 боєприпасів. За матеріалами Служби безпеки та Державного бюро розслідувань Вищий антикорупційний суд задовольнив позов Мін'юсту щодо передачі у державну власність України підприємств, які належали російському олігарху Олегу Дерипасці. Рішення суду стосується передусім Миколаївського глиноземного заводу. У Миколаєві поліцейські оголосили про підозру чоловіку за умисне пошкодження адмінбудівлі суду. Напередодні зловмисник через особисту образу за нібито несправедливе рішення кинув пляшку із займистою сумішшю. Сталася пожежа. Судові охоронці вчасно помітили правопорушення та затримали чоловіка. А дії співробітників були кваліфіковані, професійні. Миттєво зреагувавши, здійснили затримання даного громадянина, викликали наряд поліцію та також здійснили затушили очаг возгорання на самому адміністративній будівлі Заводського суду. У Вознесенську планують розчистити південний буг від уламків зруйнованого залізничного мосту, щоб розблокувати баржі із зерном. Крім того, служба автодоріг обіцяє у цьому році відновити автомобільний міст на Болгарку, який підірвали, коли до нього підійшла російська техніка. Партнери з Латвії передали українським захисникам світлове обладнання. Завдяки цьому наші бійці зможуть виявити та знищувати дрони противника, які планують завдати удари по інфраструктурі як Миколаївської, так і інших областей.